розкажіть і познайомте нас із своєю франшизою. В чому її суть? Суть нашої франшизи в тому, що ви можете замовити таксі онлайн через наш додаток. Клієнт створює замовлення, водій його виконує, а ви з цього отримуєте відсоток. Ви продаєте інформацію. Чекайте, так у вас не франшиза, у вас інвестиційний проєкт. Можна і так сказати, але якщо ви у нас купуєте франшизу, в вашому місці це саме ваше місце, і в ньому працює саме ваш додаток, до якого маєте доступ тільки ви. Це ваш сервіс таксі в вашому місці, тільки назва наша. Що по цифрам? Скільки коштує для франшизі? Мало хто повірить, але це можна сказати майже безкоштовно в плані того, що перших внесків. Від 20 тисяч гривень це починається мінімальний платіж, да, але все, що ми просимо інвестувати, це тільки в маркетинг. А далі ви сплачуєте 2,5% з кожного замовлення. Так що для старту майже нічого не потрібно. Чи є у вас, я так зрозуміла, паушальних внесків немає, роялті немає? Роялті 2,5% з кожного замовлення. І ми зацікавлені, щоб у вас було якомога більше замовлень. І ми цьому максимально вам допомагаємо, розвиваємо вас разом з нами. Тому що ми заробляємо теж з кожного вашого замовлення, як і ви. Розкажіть по географії, де ви представлені? У нас на сьогоднішній день працює 48 міст по всій Україні. Це всі обласні центри, регіональні центри. І ми пропонуємо нашим франчайзі міста до 100 тисяч населення. Так що географія дуже широка.